Всього три питання винесли на порядок денний позачергової сесії Мукачівської міської ради. Першочергово голосували за внесення змін до програми співфінансування придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, учасників АТО, а також інвалідів першої та другої групи, які брали участь у бойових діях на Сході. Державний бюджет цього разу ми додаємо 1 078 000 із міського бюджету. Крім того, ми вносимо зміни у частині, що одна із дружин загиблого відмовилася від квартири, вони вирішили залишити собі відомче житло, тому наступний по черзі поранений боєць, важко поранений, і змінюємо відповідно прізвище у програму. Це рішення міські обранці підтримали одноголосно, тож до коштів, які виділила держава для придбання житла родинам учасників АТО в розмірі майже 1,5 мільйона, з бюджету Мукачева додали ще трохи більше 1 700 000 гривень. За ці кошти в місті придбають житло для двох родин та пораненого в АТО військовослужбовця. Далі своїм рішенням депутати внесли зміни до бюджету. Спрямувати частину залишку, що утворився станом на 1.01.2016 року по спеціальному фонду бюджету розвитку в сумі 1 591 700 000 гривень. Останнє питання, яке розглянули на засіданні, про затвердження статуту Мукачівського міського комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева».